Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, каже Христос. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я є лагідний і сумирний серцем, і знайдете мир для душ ваших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, достойний пане новообраний ректоре нашого Українського католицького університету, дорога наша українська молоде, об'єднана у Русі, який знаний сьогодні по всіх усюдах, кругом, де б'ється українське серце, знають, що українська молодь є Христові. Дорогі учасники цього ювілейного з'їзду, дорогі в Христі, сестри і брати, слава Ісусу Христу! Слава. Боже Слово, Святе Євангеліє, яке ми щойно чуємо, описує нам Ісуса Христа як цілителя. Ми чуємо події уздоровлення від двох недуг – сліпоти, а відтак німоти і глухоти, які чинить Ісус Христос перед очима здивованого, часом навіть переляканого народу. Але ключовим словом для того, щоб зрозуміти, що має на увазі євангелист, коли розповідає нам про ці події, є слово «віра». Віра є метою чуда, а з іншого боку, необхідною його умовою. Але коли приглянемося глибше до описаних подій, те зцілення, про яке сьогодні чуємо, є чимось набагато глибшим, ніж лише уздоровлення від якоїсь фізичної вади чи тілесного недугу. Цікаво, що перед тим, ніж прозріти, сліпці впізнали Ісуса Христа, визнали Його сином Давида. Більше того, ішли за ним аж додому, куди він прийшов. І на його питання, чи ви віруєте, що я вам можу це зробити, вони сказали, віруємо. І лише тоді відкрилися їхні очі. Йдеться про якесь інше видіння, здатність бачити, ніж лише те, що відкривається тілесним очам. Про таку духовну сліпоту чи заніміння ми би сьогодні сказали, про такий духовний аутизм. Говорить пророк Ісаїя, коли каже, серце цього народу закам'яніло. Вони будуть очима дивитися і не побачать. Вухами слухати і не почують. Зціляючи від тої вади людини чути і бачити Бога, Ісус Христос не просто дає можливість цим уздоровленим бачити світ, інших людей. Він дає їм можливість силою віри бачити Бога, присутнього між людьми. Вони увірували не в якусь абстрактну істину, якусь людську ідеологію. Вони тою вірою начебто приєдналися, пішли за особою Ісуса Христа. Він є світлом і прозрінням для їхніх очей. Він, Боже Слово, є їхнім словом, до якого відкрилися їхні уста. Він є зціленням їхньої людської істоти. І очевидно, що коли Божий народ побачив, що людина враз стала здатною бачити і чути Бога, стала здатною про Нього говорити, бо вони потім, як чуємо, проголосили про цю подію по всіх містах і околицях юдейських, пережили той страх і трепет кожного разу, коли бачив Божий народ великі діла,
які Господь Бог виявляв в історії Ізраїля. Зір і слух є щось, що дає можливість людині увійти у спілкування з Богом, і лише тоді людина стає здатною чути і бачити іншу людину. Чи ти віруєш? Чи ви віруєте, що я вам можу це зробити? Це питання, цей заклик, по-особливому сьогодні звертає наш Господь Ісус Христос до вас, дорога українська молоде. Я вітаю вас сьогодні, усіх тих, які берете участь в цьому ювілейному з'їзді нашого такого уже знаного руху «Українська молодь Христові». Бо змістом цього руху є обіцянка, є присяга, є відповідь на це питання, яке сьогодні звертає до вас сам Господь наш Ісус Христос. Сьогодні в контексті цього з'їзду ми хочемо згадати подію, яка сталася тут у Львові 90 років тому. В той час, коли різні людські ідеології – нацизм, комунізм, шовінізм, навіть крайній націоналізм і інші ізми – вимагали від молодої людини присяги віддати своє життя за ту ідеологію, кликали на смерть тих, хто спокусився на неї, праведний митрополит Андрей Шептицький зібрав українську молодь і вказав йому єдиного, кому вартує віддати своє життя, посвятивши його аж до смерті, нашому Господові Ісусові Христові. Не якісь людські ідеології, а Божому Синові наш праведний митрополит запросив нашу молодь посвятити своє життя. Але що означає посвятити своє життя Христові? Що означає присягнути йому на вірність? Кожного разу, коли ви, дорогі дівчата і хлопці, шукаєте те, що є справжнє, правдиве, справедливе, коли ви шукаєте правди і справедливості у тому світі, ви шукаєте Ісуса Христа. Можливо, навіть самі про це до кінця не усвідомлюючи. Бо це він про себе сказав: «Я є дорога, істина і життя». Більше того, коли ви як студенти, які досліджують висоту небесну, глибину морську, таємниці того світу, який сьогодні відкриває щораз то глибше людська наука, ви шукаєте і пізнаєте Ісуса Христа. Бо це Він є змістом існування кожної істоти, кожної сотвореної речі у тому світі, змістом існування усього сотвореного. Бо ми і кажемо у символі віри, бо то через Нього все сталося. Як ви хочете бути мудрими дівчатами і хлопцями, насправді, ви шукаєте Ісуса Христа. Бо Він є предвічною, несотворною, божественною премудрістю, яка відзеркалилася, відбилася, як печать у тому сотвореному світі. І тій божественній премудрості не випадково є посвячений цей університетський храм. Більше того, кожного разу, коли ви хочете бути справжніми людьми, коли хлопець хоче бути справжнім мужчиною, коли дівчина хоче бути справжньою жінкою, ви шукаєте Ісуса Христа. Бо це Він поєднав в своїй божественній особі не тільки повноту божества, але і повноту людської істоти. Недаремно гаслом руху «Українська молодь Христові» є гасло «Пізнай Христа,
Пізнай себе у Христі. Пізнай Христа, присутнього між нами. Можливо, це є найбільший виклик, який стоїть сьогодні перед вами – лишитися людиною в нелюдських обставинах. Ми так чуємо сьогодні, що часом одним із завдань віруючої молоді – це є запобігти розлюдненню людини. Щоб ми з вами, а теж ваші діти і внуки, не перетворилися на подобу штучного інтелекту або тих комп'ютерних технологій, які так сьогодні полонять нашу уяву. Дехто говорить про те, що сьогодні люди, які живуть у цифровому світі, страждають на цифровий аутизм. Ми так потребуємо отакого зцілення. Потребуємо побачити те, що є перед нашими очима, а ми на нього дивимося і не бачимо. Ми так потребуємо почути голос нашого Спасителя, який між нами, а ми його часом не чуємо. Посвятити, скласти присягу свого життя Христові означає відкрити його близько біля мене. Коли ми посвячуємо своє життя Богові, знайте, що Господь посвячує себе вам. Він тоді сам приходить до вас. Так що святий Августин дивується, каже, ти не знаєш дороги, не знаєш істини, не знаєш, де є повнота життя. Та дивися, та дорога, істина і життя сама прийшла до тебе. Стукає до твого серця. Кличе тебе за собою. Ось що означає скласти присягу на вірність Христові. Сьогодні у цей ювілейний з'їзд відбудеться одна, на мою думку, історична подія. Ми сьогодні щораз то глибше усвідомлюємо, який великий дар залишив праведний митрополит Андрій Шептицький церкві і народові, зворушивши серце молоді української 90 років тому назад. Більше того, цей тодішній з'їзд 33-го року, він спричинив цілий молодіжний рух, який триває у нашій церкві ось уже 90 років. Рух, який пережив як засновника, так і тих, хто першими відгукнулися на голос Христа, який промовив устами праведного митрополита. Сьогодні, як нам не згадати, цей з'їзд «Українська молодь Христові» 7 і 8 вересня 90-го року, коли саме молодь засвідчила, що наша церква воскресає і переможно виходить з підпілля. Це десятки тисяч молодих людей заявили про свою вірність Христові і таким чином розвалили Совєтський Союз. Стали отим камінцем, який вдарив по глиняних ногах оцього величезного совєтського колосу комунізму. Він впав на наших очах. Вже тоді молодь побачила, що цей рух потребує якоїсь організації. І тоді була створена громадська організація «Українська молодь Христові» тут, у Львові. Як сьогодні я би хотів згадати з вдячністю першого її голову, пана Ігоря Матушевського, а відтак довголітнього очільника цієї організації тут, у Львові, пана Теодора Гудзяка. Але сьогодні ми хочемо надати цьому молодіжному всецерковному рухові патріарший статус. Наші владики побачили, що цей рух не просто живе, він продовжує зворушувати серця дівчат і хлопців в різних частинах нашої церкви, як в Україні, так і в цілому світі. І настав час надати йому церковне канонічне визнання. І сьогодні я маю нагоду і честь проголосити,
що українська молодь Христові стає всецерковним, патріаршим, молодіжним рухом, і ми урочисто проголосимо його новий статут. Недаремно ми сьогодні будемо разом відновляти нашу присягу на вірність Христові. Тому що ми живемо сьогодні в особливо складних часах. Сьогодні для молодого українця і українки так важливо зрозуміти, що в умовах цієї тотальної війни Росії проти України присяга на вірність Христові означає не тільки мудрість, знання, силу, кріпость, але й перемогу. Перемогу над злом. Перемогу над нашим ворогом, який хоче забрати у нас життя. Недаремно, каже Христос, хто хоче спасти своє життя, то його погубить. А хто віддасть своє життя ради мене і Євангелія, то його спасе. Ми сьогодні відновимо наше посвято Христові в обставинах, коли так потребуємо Христової сили, яка би зробила те, що є неможливе лише для людської сили. Ми сьогодні хочемо відчути, що та Божа сила, здатність перемагати, пульсує у тілі нашого народу і нашої церкви. Ми кожного року закликаємо всіх дітей нашої церкви відновити свої хресні обіти, коли святкуємо пам'ять рівнопосланого князя Володимира. Цього року спогадуємо 1035 років хрещення Русі України. І це здійснити сьогодні тут, відновляючи свою обіцянку посвяти Христові. Вітаю вас сьогодні з тим святом. Бажаю, щоб той рух справді зворушував серця дівчат і хлопців в нашій церкві в цілому світі. Я сьогодні хочу звернутися до нашої української молоді, яка ще, можливо, не є членом ОМХ. Долучайтеся! Чи ви в Аргентині, чи в Бразилії, чи ви в Австралії, чи в Казахстані, чи в Канаді, чи на Запоріжжі. Дорога українська молоде, стань мудрою, непереможною, людяною, посвячуючи своє життя Христові, який тобі сьогодні каже, брате і сестро, прийдіть до мене, усі обтяжені і струджені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я є лагідний і сумирний серцем, і знайдете мир, спокій для душ ваших. Амінь. Слава Ісусу Христу!